В Україні лишається вугілля на 40 днів. Такі дані сьогодні озвучили у компанії «Укренерго». Там запевняють, якщо постачання вугілля із окупованих територій не поновити, на країну чекатимуть віялові вимкнення світла. Але в будь-якому випадку ми повинні розглядувати, в тому числі, розуміючи, що ми перейдемо до віялових відключень в нашій державі, оскільки в нас не буде можливості покривання піків. Можемо сказати, що через дві неділі ми вже стикнемося з проблемою покриття пікових навантажень. Я нагадаю, вже кілька тижнів торгівлю з окупованими територіями блокують деякі нардепи і активісти. Саме тому в міністерстві зініціювали звернення до Кабміну із проханням запровадити надзвичайний стан у енергетичній галузі. Листа мають розглянути вже найближчими днями.